У нас тут склад металолому китайського, за що просять 3 тисячі баксів. Давайте розберемо, за що просять пацани 3 тисячі баксів. Отако проїжджаєш на площадку, стоїть. Дивіться об'єктивно. Давайте об'єктивно подивимося. От такий дрицик. Штуку 200, там штуку 100 продається. Да? Що ми маємо? Ну, що з нормального, що трьохточка стоїть. Причому, бачите, не хірова, тобто ніяких там сварних швів нема, все в плані в цьому нормально. Вау відбору, правда, на одну швидкість, но в принципі, з косяків нема блокіровки. Ну і ося отут коробка, рукава більш тоненькі, ніж фінгувські, но сама коробка вже нічого спільного не має з мотоблоком, з мототрактором. От, наприклад, рядом стоїть мототрактор, тут понятно, що це коробка від мотоблоку і то фактично трактор на базі мотоблоку. Тут мотор схожий, вони дуже всі схожі. 11.15, мотори 11.05, тут 11.15 стоїть, то самий здоровий блок, 1.2 літри об'ємом, здоровий, в шифінгу 1.3, тут 1.2. Вот. Можуть бути менші. А там були би лати 160-180 менші мотори. Ну, фактично, да, різниці нема. Що ще тут важливо сказати по ньому? Сама конструкція, на якій трактор стоїть, сама рама. Якщо ми таки звернемось до мототрактора, тут використовується такий більш легкий такий швеллер, тонший метал і тонша сама рельса. Тут іде, бачите, грубіша сталь і грубіша рельса, грубіший метал. Тобто вже в плані тому, що рама більш надійна. І знову ж таки, це перехідна частина, таке досить проблемне місце. Ну тут воно раз, два, трьох, чотирьох болтах, така здорова плита, там буде тримати. От, в плані того, як себе ощущаєш, звісно, коли на нього сідаєш. От. Ну, от там 1,90 м в мене зріст. Тут я прогазовую, да, наприклад, тормоза, щеплення, передачі включає. Ну, відносно непогано для, ну, перша-друга, понятно, розроботана. О, включає передачі. Відносно непогано, втикається. Ну, якщо там вже трохи коробка притереться, то вже буде вже більш-менш. Тут у нас що, покрило? У нас по кузову, ну таке воно, звісно, немного все болтається. Ну, що хорошо, що хорошо, що, в принципі, то щось середнє між шифінгом, тому що для людей, для багатьох шифінг, то щось занадто таке, ну, неповоротливе. Шифінг, він всі йдуть, статична колія не регулюється ніяк, там на 1,25 м виставлено, все. Він дуже довгий, в нього радіус розвороту великий. Тут в цьому плані попроще, що колія може регулюватись по всіх осях. О, трактор коротший, в нього менше радіус розвороту, він більш таки на погородах їздить, якусь сажать картошку піде. Знову ж таки, трьохточка, піде вже робота набагато цікавіше. Але, ну і навісне, звісно, вам треба буде підбирати, тут не все стане, але навісне багато з трьохточкового, якого там стане на той же шифінг чи сінтай, чи щось таке більше, сюди не стане, бо сам трактор легенький і, ну, понятно, що слабше. Не вивезе по мотору, ту, то навісне, там, якщо прес-подборщик сюди почепить, чи там якусь косу, лісічку 135, то він під нею здохне, той трактор. Але можна підібрати якесь навісне, там сегментну кусарку, чи там якусь копачку вібраційну, ну щось, чим можна працювати, і вже від трьохточку навіснемо іншу роботу. Все одно то не ото. От. Фактично таку саму ціну, як є там мототрактори такі по 1900, по 1800 стоять, баксів по 3000, навіть дорожче я бачив, то ні. Тут вже в плані такому, що трохи, знаєте, є залізо, за яке заплачені кошти. От по цій коробці, по мотору. Все інше, ну, теж більш-менш, да, в скауті, бо от Кентавр 240 PR, звісно, трошки, от, трошки по кузову не так добре. Хоча тут теж є, бачите, якщо вкрати таку техніку по 2, там, по 3 тисячі, то все одно знаєте, що у вас десь щось буде обов'язково трохи коснути,
От, якісь будуть такі от, ну от, щось тут таке, знаєте, ігра в кальмара, тут хтось малював. От, ну, все одно, вага більша, от тут тадура більша, коробка важча, мотор трохи важчий, і там вже є, тут там такі от півтонни там сідуть, моцки, то це йде на 700 з хвостом кілограм він буде, от. Такий апарат. Є в наявності, можна замовити, привезом безплатно, по Україні доставимо все безкоштовно, прямо додому, без передплат, без ніяких розрахунків, всі на місці, номер телефону є внизу. Дійсно, ну, за щось, як то кажуть, трохи варто, так кілька грошей, бо є моменти, да, які дійсно там стоїші, там коробка, мотор, там саме як зроблена рама, та ж сама скати, резина, високі колеса, все. Він вже більш-менш схожий на трактор. Ну, понятно, що саме дешевий, там, понятно, не порівняється ні там, з Донфенгом, ні з такими якимись. Ну, і понятно, що вдвоє менше стоїть. Тому так, друзі, звертайтесь, номер телефону я внизу, будемо раді вам допомогти.